В обласному центрі відбулося засідання регіонального комітету з економічних реформ. На заході розглянули низку важливих питань розвитку Прикарпаття. Зокрема, говорили про подолання бідності та зменшення дитячої безпритульності. Обговорювали члени комітету і питання інформаційного забезпечення та інформування населення у Івано-Франківській області. Більше про засідання знає наш журналіст Богдан Малецький. На початку заходу голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк оголосив питання, які розглядатимуться на засіданні регіонального комітету з економічних реформ. Питання передачі майна закладів профтехосвіти у власність громад губернатора викликало здивування. Однак Зіна Болюк, начальник управління освіти і науки, пояснила, що це питання державної ваги і його варто обов'язково обговорити. Голова облдержадміністрації дав доручення освітянам вивчити це питання досконало та відслати на розгляд до Києва. Особливу увагу звернув очільник області на відкритті в області дозвільних центрів. Михайло Вишиванюк зазначив, що до 3 січня принаймні в Івано-Франківську такий запрацює. З 1 січня є указ, повинні працювати дозвільні центри, щоб, так би мовити, перестали люди ходити по кабінетах наших чиновників, а чиновники, щоб перестали дивитися на людину з одним німим питанням – ти що мені приніс? Людина прийшла, подала документи і повинна прийти в певний час по результату. І не повинно далі нічого обходити, хто що там, коли де підпише. Є термін, будь ласка, виконує. Одним з найважливіших питань стало обговорення стратегії економічного та соціального розвитку території області на наступні 3 роки. У свою чергу голова обласної ради Олександр Сич зазначив, що парламент вже зараз робить все можливе, щоб допомогти громадам на місцях вирішувати найнеобхідніші питання. Для цього облрада проводить конкурс проєктів, а переможців, відповідно, фінансує. Головне, щоб села чи селища очолювали справжні лідери, зазначив спікер обласного парламенту. Вважаю, що обласна рада успішно започаткувала і успішно реалізовує конкурс проєктів, які, власне, в головному і спрямовані на те, щоб ініціювати громаду, щоб зацікавити громаду. Ми виставляємо умову. Якщо громада рухнеться під проводом свого лідера, а ним є голова ради, який має, скажімо, розрушити саму громаду, якщо громада бачить якусь свою проблему, захоче сама засукати рукава і прийняти участь в її реалізації, то влада в першу чергу на цю проблему відгукнеться і допоможе громаді. 100% підтримав колегу Михайло Вишиванюк. Він розповів, що докладе всіх зусиль, щоб кошти отримали саме ті громади, де активно працюють війти та ініціюють співпрацю із владою. Саме такі громади і отримуватимуть допомогу від обласної ради та обласної державної адміністрації, зазначив очільник області. Ми центр ваги, центр нашої роботи будемо передавати громадам. І це не тільки наша лінія. 9 грудня відбулась міжнародна конференція по залученню іноземних інвестицій, на якій виступав президент України Віктор Федорович Янукович. І він сказав, що у 2012 році буде продовжена робота по максимальному розширенню прав і можливостей місцевого самоврядування, то, що ви виступав у своєму виступі. Я теж за це. І там, де дійсно громада підключається, і порядок у селі, і робота є, і село живе, і люди живуть. А де вуха опустить і каже, що економічна криза, так йому так зразу треба відповідати. В тебе в голові криза, а не... Бо в одних кризах, а другі працюють. Обов'язково. І голів адміністрації, і голів районних рад ми будемо націлювати далі на залучення інвестицій. А інвестиції тільки можливі через міжрегіональні зв'язки. Сидять голови як рад, так і адміністрації на місці, ждуть, коли їм дадуть. Шукати треба. Шукати треба інвесторів. Особливу увагу звернули очільники Прикарпаття на дитячу бездоглядність. Керівники області розповіли, що за великої кількості працівників обласної та районних служб для дітей жодна дитина в цьому році не отримала нової сім'ї. А це поганий показник для цієї структури. По 15 чоловік в кожному управлінні в районі. Це армія. І за цілий рік ця армія людей ні одну дитину не забрала школи-інтернату і не передала під опіку. От що робило 15 чоловік цілий рік? Щоб ні одну дитину не забрати з школи-інтерната і не віддати якусь сім'ю під опіку, при тому, що держава платить 2800 гривень на утримання цієї дитини.
Скажіть, будь ласка, де краще дитині? У сім'ї чи у школі-інтернаті? Де вона краще буде розвиватись, коли вона з сім'ї піде у нормальну школу і буде разом вчитись у нормальній школі з усіма дітьми, чи вона буде вчити в школі-інтернаті? Так от ми школи-інтернати спеціально стримуємо, щоб було таке, були робочі місця для окремої касти. А там, де школи-інтернати, в майбутньому у нас в області мають бути дитячі садочки. Також жваве обговорення викликало питання працевлаштування. Зокрема, звернули увагу голови на той аспект, що люди віком від 45 років практично не можуть влаштуватися на роботу. Також говорили і про керівників пенсійного віку. В деяких установах очільникам вже далеко за 70, а то й 80 років. Натомість молоді фахівці не можуть працевлаштуватися після закінчення вищих учбових закладів. З Івано-Франківська, Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».